Прохода пам'яті відбулася у Хмельницькому. 200 жителів обласного центру та Хмельниччини прийшли сьогодні на Майдан Незалежності, аби віддати шану тим військовослужбовцям, які загинули в зоні проведення операції Об'єднаних сил. Сид Євген Едереш загинув під час виконання бойового завдання у 2015 році під Маріуполем. Жінка розповідає, коли розпочався збройний конфлікт на сході країни, син Валерій Дереш добровольцем пішов служити. На передовій пробув півроку. Був сильний відбір. Він там був 3 дні, пройшов відбір повністю. І в батальйон пішов командиром першої розвідгрупи. Він був розвідником під Маріуполем, Павлопіль. Там він і загинув. Коли я запитала його, вже по телефону ми говорили, синок, я кажу, ну чого ж ти? Він, відповідь була, мама, а хто? Ти підеш? Син Галини Ковальської, Анатолій, також загинув на сході. Сталося це влітку 2016 року під час виконання бойового завдання. Загинув Анатолій поблизу села Лопаскине Луганської області. І пішов в АТО, був в розвідці. І ще місяць до року підірвався на міні-фугас. За 3 дні я знала, що він піде в АТО. Я казала, звичайно, така кожна мама, що нашу туди. Але він був дуже наполегливий і доброзичливий, він хотів добра країні. За період військових дій на сході країни загинуло 234 чоловіка з Хмельницької області. Разом із Євгеною Дереш та Галиною Ковальською згадати бійців, які загинули на Хмельницький майдан Незалежності, прийшло 200 подолян. Хода ж пам'яті у Хмельницькому відбувалась втретє, каже виконуючий обов'язки керівника Центру допомоги учасникам АТО в області Володимир Шрубковський. Кожна субота, перша субота. Листопада місяця, це в нас є поминальна субота, це згадують всіх тих, кого немає. І ми прекрасно знаємо, що людина жива до того часу, допоки про неї пам'ятають. У 2016 році ми були перші, які проводили такі заходи в області. У 2017 році за нашої ідеї вже підтримали нас Львів і Київ. Також в них була хода, також вона була відбувалася в суботу першу. І вже в 2018 році ми поки що не можемо стверджувати, що ще хтось буде підтримувати, але ми не змінюємо свої традиції і згадуємо тих, хто віддав своє життя за Україну. Після літургії на Майдані Незалежності люди рушили вулицями Соборної, Прибузької та Степана Бандери до храму Христа Царя Всесвіту. Дарина Денисенко, Юрій Чорний. Новини Поділля Центр.